Марина Нагорна – координаторка проєкту «Тарілка щастя». Хобі – танці та монтування відео. Мріє про власну камеру для зйомки відео. А ще вважає, що кожен день має бути активним, веселим та позитивним. Олександра Маковій – організаторка проєкту «Тарілка щастя», членкиня Фундації регіональних ініціатив «Миколаїв» з червня 2018 року. За цей час координувала та організовувала декілька місцевих та всеукраїнських проєктів – «Фрі-табори», «Кіновечір», «Драбину», «Клуб мафії», «Твоя країна» тощо. Зараз вчиться грати на укулелі – це маленька гавайська гітара. Хоче відвідати всі міста України цього року. Ось так, друзі, з цього часу тепер нас ще чують і наші радіослухачі, тож ми кажемо їм доброго ранку. Так, з вами Денис Бобков та Світлана Вовк. Друзі, наші радіослухачі нас чують на 92 FM, а у Первомайську на хвилі 105.9. І ми вже з нашими гостями. Добре. Вітаємо вас. Як настрій, як справи? Настрій хороший, ранок напрочуд гарний. Так, прокинулась. Ну, взагалі, легко вам ось так бадьоро прокидатись, взагалі, зранку ось так? Зазвичай ні, але сьогодні особливий день. Так, ми дуже чекали цей день. Так, ви прийшли до нас, і ми вас цим вітаємо. Прийшли до нас із тарілкою щастя. Насправді, ви знаєте, є різні тарілки. Є тарілка супа в нас, є тарілка там, я не знаю, з гречкою. Так, є тарілка в нас, знаєте, в казках було та в мультиках, коли дивишся в тарілку, а вона як той скайп, показує тобі там якусь іншу локацію. А в нас трішки інша тарілка. У нас захід тарілка щастя. Дівчата, розкажіть нам, будь ласка, про цей захід. Ну, де я з'явилася влітку 2018 року, я познайомилася з волонтеркою Фрі з міста Дніпро, і вона розповіла, що у них два роки поспіль проходить цей проєкт доволі успішно, приходять люди, це 2000, потім 5000 навіть збираються. Велика кількість. Так, містяни. Тобто одразу з першої зустрічі ось така кількість була. Так, це був День міста, тому це була гарна реклама, люди просто навіть повз проходили і бачили, що щось відбувається незвичне, і чому не приєднатися, тому зацікавили. І в Миколаєві я не пригадала, щоб таке було, і вирішила запропонувати нашому місту таку альтернативу емоційної розрядки. У чому суть проєкту? Саме, напевно, звільнення від негативних емоцій і так само, напевно, здійснення бажань, бо деякі вірять, що якщо написати на тарілці якесь бажання і розбити, воно обов'язково здійсниться. Тобто люди збираються і б'ють тарілки, так, Загадуючи при цьому бажання. І бажання, і пишуть негативні емоції, які теж можуть... Слухайте, але ж воно може якось сплутати, це треба якось, ну, трішки розрізнити, чи буде там декілька тарілок. Ось це для бажання, ось це для негативу. Ну, ми даємо кожному учаснику декілька тарілок, а він вирішує, що писати на них, кожному маркер буде даватися. Тобто можна буде вільно писати, що хочеш, або бажання, або негатив якийсь, і розбивати це. Дівчатка, у нас тільки початок року, ну який негатив? Скажіть мені, будь ласка. Чи зминуло ще на когось? Ну, після сесії, знаєте, в багатьох сесіях. А з роботою, так, з роботи було. В мене, наприклад, тільки закінчилася сесія, тому негативу вистачає. Але все добре, те, що вона закінчилася, правильно, то з цим вітаємо. Можна прийти, поскандалити і побити посуду те, чого зазвичай я не роблю вдома. Бо вдома посуд шкода, і він, можливо, не ваший. Ну, таке буває. А ви брали участь у чомусь подібному? Б'єте тарілки вдома? Вдома ні. Ніколи не було. Що, навіть випадково? Ну, випадково, звичайно. Так. Але обов'язково треба сказати – на щастя. Так, на щастя. А як ви ставитесь до цієї прикмети, на вашу думку? Чи вона співпадає з правдою, що якщо розбити якийсь посуд, то це на щастя? Ну, так завжди кажуть. В мене вдома без неї ніяк, тому що моя мама завжди б'є все, що під руку випадково потрапить. Чи... Випадково все. Тому в нас з дитинства діяло правило, що все, що розбивається, на щастя. Улюблені чашки мої, все. Ну, значить, на місце цій улюбленій чашці прийде обов'язково нова. Є така фішка, коли мама розбиває посуд, то це на щастя. А коли я розбиваю посуд, то я отакий. Зліпи сніжки. Так, мама зліпи мені сніжку. Тому мама ввела нам правило, що хто б не розбив, все на щастя. Все на щастя. Хороша тактика. Насправді така класна мудрість, і треба запам'ятати собі. А якщо не секрет, що ви будете писати на своїх тарілках? Ви ж теж будете брати участь, так? Чи тільки слідкувати, щоб один в одного наші друзі не кидалися? Ми будемо слідкувати і писати, звичайно, це з роботою буде пов'язано, бо багато інформації не завжди приємної від людей. Це варто фізично саме звільнитись, побачити, як вона в тебе відділяється і розбивається.
А де і коли відбудеться захід? Як можна взяти у ньому участь? 2 лютого – це сходи біля Інгульського мосту о 14:00. Тобто саме на сходах? Біля сходів – це просто та локація, яку більш-менш знають мешканці міста, щоб прийти туди, спуститися і біля опор мосту. Ми будемо чекати о 2 годині дня всіх бажаючих. Вікових обмежень немає. А можливо, чи є якась обов'язкова реєстрація там у Фейсбуці, заповнити якусь Google форму або щоб просто поставити плюсик? У нас є анкета спеціально, щоб ми знали, скільки людей прийде, скільки тарілок кожному дістанеться. Тому анкета в нас на нашій сторінці у Фейсбук на Фрі Миколаїв. Там є подія «Тарілка щастя» для наших телеглядачів та слухачів. Фрі – це фундація регіональних ініціатив, всеукраїнська молодіжна громадська організація. Ми в усіх містах України, ну, у усіх областях України, тому що в деяких областях не в обласних центрах, а саме в маленьких містах ми є. Але сторінка «Фрі Миколаїв», в Миколаєві ми діємо від 2004 року, робимо багато цікавих проєктів. І от зараз тарілку щастя. А наскільки я розумію, ви вже закупили тарілки, так? Ми не закупаємо тарілки, це екологічна акція. Ми збираємо екологічність. Ми збираємо списаний посуд з кафешок, які мають просто викинути. Ми його використовуємо повторно для того, щоб звільнитися від негативу. Тобто це посуд, який мав йти на сміттєзвалище просто. Ми підходимо і кажемо, що готові його забрати. Домовляємось, розповідаємо про проєкт, і всі реагують. Ось адміністратори дуже позитивно питають, а коли це буде, чи можемо ми приєднатися, і надають не тільки ресторан, ще й дитячі садочки, що дивно, типу, велику кількість посуду надали. А на яку кількість учасників ви розраховуєте? Приблизно? Десь приблизно чоловік 30-25, це ось орієнтовна кількість. Саме по заявкам, по анкетам. Окей, коли все ж таки люди поб'ють ці тарілки, хто ж їх буде прибирати? Чи самі ці люди, котрі будуть бити? Це, напевно, за бажанням, організатори це точно, тобто ми піклуємось про те, щоб це було все безпечно, бо все-таки кераміка, вона гостра, маємо спеціальну клейонку, яка не рветься, щоб це все потім згорнути, і клейонка не викидається, вона забирається, тобто це все-таки екологічний проєкт. А, тобто в нас ще буде спеціальна ціль, куди цю тарілку треба направити? Ну так, тобто так, це якась площа, вона відділена, щоб нікуди ці осколки не потрапили ні в кого. Тобто безпека перш за все. Звичайно. А як ви ще звільняєтесь від негативних емоцій? Можливо, у вас є якісь поради? Ну, я довгий час розмальовками займалася. В мене антистрес, так, антистрес розмальовки. В мене ціла стопка цих книжок, то я їх розмальовувала. Зараз картину по номерам також розмальовую. Це дуже звільняє від стресу насправді. Просто я думаю, це ще допомагає зосередитись на якійсь справі, подумати все, як воно далі має йти. Розслабитись, добре подумати. Марина, у мене це танці вже рік. Займаюся, це було теж, до речі, така емоційна річ, щоб їх виявляти, і негативні емоції одразу зникають. Там через годину виходиш як нова людина просто. Тобто фізичне навантаження трошки так, потрібно дати, звичайно. Так? Дівчата, скажіть, будь ласка, ось ця тарілка щастя, вона в Миколаєві буде проходити вперше, наскільки ми зрозуміли. Чи буде паралельно проходити ця подія, цей захід у інших містах? Наскільки мені відомо, ні. Ось саме в Дніпрі проводилось, в інших містах я не бачила ні реклами, ні якісь. Тобто, в суті, Миколаїв стане другим місцем з такого заходу. А це буде традиційно проводитись, чи ви вже будете дивитись за активністю учасників? Ми плануємо збирати постійно ці тарілки, щоб просто їх не викидали. А там по наповненості будемо організовувати такий захід, ну, коли назбирається достатня кількість тарілок. А, тобто ви на постійній основі збираєте тарілки з різних кафешок, ресторанів, дитячих садочків? Я так розумію, що ви давно ці тарілки почали збирати, щоб всім було якраз їх вдосталь. Початку жовтня вже адміністратори знають, вони самі можуть подзвонити і запропонувати, що у нас є, ось приходьте, забирайте. Тобто в першу чергу це екологічний проект, так? Угу. І вже потім направлений на звільнення від негативних емоцій. Я думаю, що ці дві цілі десь паралельно йдуть, скоріше не так. Просто є така проблема, що цей посуд, ну, там маленька подряпинка, скол, вони одразу викидають. А ми вважаємо, що потрібно якось використовувати його ще інакше. Їсти з нього вже, може, і не можна, тому що там сколи, коли треба викидати. Але можна це переформатувати в такий антистрес,
І вдома це зробити важко, тому що ремонт можна там зіпсувати. Тому ми от збираємось під мостом, там буде стінка, в яку кидати, тобто незручно. Другого лютого о 14:00. Місце? Інгульський міст, біля сходинок. Що ж, друзі, ну сподіваємось, що ми так само з вами там побачимось. Тому що я планую піти і бажання загадати, і звільнитися від негативних. Якщо ваша дружина зробила вам лисину, це чудова нагода звільнитись від негативних емоцій. Насправді це все жарт. Любіть своїх жінок. Так, дівчата, ми вам дякуємо. Денис Молодець вже любить своїх жінок.